вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини у студії Анастасія Чичко. З 1 листопада тернополяни дорожче платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Нові тарифи затвердили сьогодні на виконкомі Тернопільської міськради. Вартість проїзду у тролейбусах становитиме 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховуватиметься готівкою. У маршрутках 6 гривень платитимуть ті, у кого картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич, яка була присутня під час засідання виконкому. Більше про це дивіться о 17-й годині. Тим часом у Тернополі призупинили опалювальний сезон. Це зробили через підвищення середньодобової температури повітря, щоб зекономити кошти, повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. За його словами, не подаватимуть тепло усім споживачам Тернополя, окрім лікарень, згідно із розпорядженням міського голови. При потребі теплоносій може бути поданий в відповідні заклади установи за попереднім зверненням керівника підприємства. Коли керівники закладів установ будуть вважати, що в їхніх приміщеннях досить холодно, це мається на увазі садочки, школи, попереднє звернення керівника даної установи і буде подано тепло. Як є розпорядження міського голови при зупиненні опалювального сезону, відповідно, і не буде нараховуватися плата. Зазначу, з 22 жовтня у Тернополі розпочався опалювальний сезон. Як повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук, працювали усі котельні обласного центру, їх 41. Опалення відновлять, коли середньодобова температура буде від 8 градусів тепла і нижче, розповів Олександр Лазарчук. Якою буде погода у найближчі 5 днів в області, нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчі 5 днів область буде продовжувати знаходитись в теплій повітряній масі середземноморського походження. Так, на завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями. Вночі з проходженням малоактивного холодного атмосферного фронту місцями можливий невеликий дощ. День буде без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Південно-східний вітер слабкий. Температура повітря вночі по області становитиме 8-13 градусів тепла. Вдень 17-22 тепла. По місту Тернополю на ніч чекаємо 8-10 градусів, на день 18-20. На 1 листопада погода буде мінливо-хмарною, без істотних опадів. Південно-східні вітри 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів, в день 14-19. Практично нічого по погоді не зміниться і на 2 листопада. Знову ж таки, без істотних опадів, і температури повітря коливатимуться вночі від 7 до 12 тепла, в день 12-17 тепла. На 3 та 4 листопада буде без істотних опадів. Температура повітря 3 листопада вночі 6-11 тепла, в день 13-18. 4 числа вночі 2-7 тепла, в день 10-15. У Шумському навчально-виховному комплексі відкрили спортивно-оздоровчий майданчик і кабінет фізики. Представники програми «USAID Добре» облаштували кабінет мультимедійною дошкою і 4 комплектами технічного обладнання для проведення дослідів на практичних заняттях. За словами Шумського міського голови Володимира Платюка, на цей проект представники «USAID Добре» виділили 522 тисячі гривень, з міського бюджету виділили 120 тисяч гривень. Будь-який проект, який пропонується різними донорами, різними донорами, в тому числі проектом «Добре», він завжди передбачає співфінансування проектів. Вони виходять з своїх розрахунків, в принципі, більшість проектів пропонується під 30% співфінансування, деякі проекти, так як молодіжний проект, під 10% співфінансування. Але знову ж таки, для нас, для міської ради, це деколи виходить і більше, бо тому що дозволяються якісь додаткові речі. Ну, зокрема, цей майданчик обійшовся, тренажерний майданчик співфінансування у нас було в межах 80 тисяч. Кабінет фізики – це в межах 115 тисяч гривень. Але це різні речі, і знову ж таки, про фінансування зі сторони американської сторони, я думаю, до речі, зараз питати американську сторону, звичайно, вони самі звітують перед американським урядом, перед своїми громадянами за потрачені кошти на
на речі, які вони зробили для нашої громади. Взагалі вони включають перелік датчиків, які дають можливість фіксувати учням фізичні величини, які вони потім повинні опрацювати і робити висновки на рахунок даних фізичних величин. Маємо дошку для демонстрації мультимедійну, комп'ютер зв'язаний вчительський з дошкою і повністю дублює всі процеси і показує роботу даних приладів на комп'ютері, що як демонстраційний експеримент і фронтальний експеримент, він мав би бути зрозумілий для учнів і доступний для їхнього вивчення. Маємо датчики. Два датчики температури, вони дають можливість по теплових процесах і по вивченні, що стосується фізики, для вимірення температур виконати. Маємо датчики, які стосуються сили струмовимірювання, маємо датчик, який стосується напруги, також вимірює датчик тиску, датчик сили і датчик відстані. На відкритті спортивного майданчика і кабінету фізики був наш кореспондент Богдан Буденчук. Тож слідкуйте за оновленням щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». У Тернополі відбувся обласний зліт юних дослідників природи. У ньому взяли участь 74 учні. Захід розпочався о 10-й годині в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Учасники захищали свої науково-дослідницькі проекти у трьох категоріях. Конкурс енергоефективності, енергія і середовище, конкурс наукових досягнень юних зоологів і тваринників і конкурс природознавства «Юний дослідник». Ми минулого року мали понад 50, тому що така гарна погода на дворі. Ну і воно гарно сприймається, коли зима на дворі. Ми повинні залучати дітей до такої творчої дослідницької роботи. Так як ми працюємо в галузі еколо-натуралістичної творчості, здебільшого ці роботи стосуються нашого напрямку. І тому, якщо пройтись по наших таких площадках, де зараз діти захищають свої роботи, ви там знайдете і юних дослідників природи, і зоологів, тваринників. Дуже цікава така площадка, це відведена до енергозбереження, ефективності, раціонального використання енергоносіїв. Тобто діти залучені в різних напрямках. Це кращі із кращих із об'єднаних територіальних громад, районів нашої області. І не випадково ми збираємо цих дітей в такі осінні канікули, де дітки не тільки показують свої досягнення, але можуть поспілкуватись, тобто гарно провести змістовне дозвілля. Також у ці хвилини відбувається нагородження переможців обласного зльоту юних дослідників природи. Матеріал про це дивіться о 17-й годині або ж на нашій сторінці новини ТТБ «Обласне радіо» у соціальній мережі Facebook. І на завершення про спорт. Сьогодні о 14-й годині на стадіоні, що у гідропарку у Тернополі, відбудеться футбольний поєдинок між командами ТНЕУ і Тернопільпедуніверситет. Матч проходитиме під час чемпіонату України з футболу серед студентів. Велике тернопільське дербі, яке відбуватиметься серед нашого Тернопільського економічного університету і педагогічного університету. Знаємо, що команда економічного університету є досить молодою командою, яка вперше виступатиме на чемпіонаті України серед студентів. Педуніверситет один з лідерів вже протягом близько 10 років являється, адже знаємо, що має велику історію за собою, адже вони ставали і чемпіонами Європи серед студентів, і бронзовими призерами. Серед досвід хороший, тренер з хорошим досвідом і з навичками, і неодноразово доводив команду до золота і призів чемпіонатів України серед студентів. Вони представляли нас на чемпіонатах Європи, в тому числі багато студентів брали участь в збірній команді України серед студентів. Досягали навіть золото всеукраїнської універсіади. От цьогорічна команда теж досить амбіційна, оскільки з двох матчів здобули дві перемоги. Думаю, що і цікаво мені те також, що зараз у складі педагогічного університету грає Дмитро Познанський, який є лідером серед бомбардирів за підсумками трьох турів. І на цю мить у мене все з оновленим випуском новин. О 17-й годині вас чекатиме Богдана Сарабун. Я ж бажаю вам мирного і вдалого продовження дня. І до зустрічі тут завтра.